Культ. Подкаст про культуру. Сьогодні наш герой, англійський письменник Девід Герберт Лоуренс. З вами Тетяна Охаркова та Володимир Єрмоленко. Вітаємо. Девід Герберт Лоуренс. Англійський письменник початку ХХ століття. Письменник філософії життя та теплої еротики. Скромний і скандальний. Англієць Середземномор'я. Пролетар і мах письма. Лоуренс писав на початку ХХ століття найвідоміший його роман, коханець леді Чатерлей, але безмежно цікавими є й багато інших літературних текстів, а також його есеї та його живопис. Чимало його книжок були заборонені, англійська цензура епохи вважала їх непристойними. Наново відкрили Лоуренса уже в 60-х роках, він став одним із символів нової сексуальної революції. Нагадуємо, що ви можете стати патронами культу на patreon.com. Наші патрони отримують бонусний контент, годинні випуски замість 45 хвилин, а також бонусні епізоди. Завдяки вашій підтримці ми розвиваємося та записуємо нові випуски. Наша амбіція акустична енциклопедія культури, принаймні 100 епізодів, а може й кілька сотень. Стати патроном цієї ініціативи можна на patreoncom kultpodcast. Отже, поїхали! Сьогодні говоримо про Девіда Герберта Лоренса, письменника, твори якого ще за його життя спалювали і забороняли, зокрема за слово з чотирьох літер, яке не можна було в ту епоху вимовляти. слово це було фак. Слово доволі популярне. Це, абсолютно... слова, до речі, дуже красиве. Та, не табуйоване сьогодні. Він був сучасником Пруста, європейського модернізму. Він є автором великої кількості книжок, але найбільш відомим в Україні є все-таки його коханий Слет Чатерлей. Книга еротична книга про сексуальність. І взагалі Лоуренс, це письменник, який один з перших в європейській літературі так відверто пише про людську сексуальність. Ким є для тебе, Лоуренс? Чому один із перших у нас ціла традиція. Еротичної літератури. Про це ми, до речі, поговоримо в нашому також для патургів. Ну Так, у нас є вже випуск про Казанову. Я маю на увазі, власне, в ту епоху і саме в Англії. І є певні речі, які поєднують Лоренса з Казановим. Пам'ятаємо, Казанова народився в Італії. Книжки свої писав французькою, помер він на території сучасної Чехії. І от Лоренс так само він. Першу половину свого життя прожив в Англії, але потім змушений був поїхати з власної країни до Німеччини. Ми розкажемо чому так. Подорожував і в Америку і закінчив своє життя на півдні Франції. Так, на півдні Франції. Але Лоуренс, ти питаєш про те, ким він є для мене? Це людина, це людина, по-перше, дуже своєї епохи. Оце... Перша половина ХХ століття, перші десятиліття, але пам'ятаємо, що це була за епоха. Це була епоха нового, нового погляду на життя. Це оця філософія життя, про яку ми ще з тобою поговоримо. Так? Це І, і нічше, з яким ми можемо його порівнювати, так? це і Берксон і так далі. І, і Лоуренс в чому він шукає цей еліксир життя? Він шукає її в, в природності, в тваринності, навіть людини. І від, від, від цього сексуальності. Тобто, коли ми говоримо про Лоуренса як письменника, який відкриває наново сексуальність, передусім треба пам'ятати про ці, про ці, можна сказати, філософічні основи. Пам'ятаємо, що головним образом Лоуренса був образ Фенікса, і коли він публікує коханця Леді Чатерлей за свій кошт в Італії, так, у італійського видавця, який ані слова не розуміє англійською, і саме завдяки цьому. Він може опублікувати цей твір. Значить, коли він це публікує, він ставить цю емблему Фенікса на обкладинку. Так? Що таке Фенікс? Це здатність до регенерації, здатність до нового народження. І його дружина Фріда, так, це головна, ну його не дружина, головна, головна жінка його життя. В неї є фраза, що Христос е Воскрес один раз, а у це вдавалося багато разів. Ну і загалом цей образ Фенікса він є у Лоренса, але він також є надзвичайно типовим для епохи. Можна тут згадати Діома Полінера, так який також дуже багато пише про відродження, і можна згадати. Швейцарського поета француз, який писав французьку мову Блеза Сандрара, який так само вважав у цей міф про Фенікса своїм особистим. Так, а от тут, якщо сказати, Аполінера, теж є така певна цікава паралель і відмінність Лоренса. Діма Аполінер так само дуже багато писав еротичних, таких навіть порнографічних текстів, але він це робив під псевдонімом. Але неможливо порівняти Аполінера. У нас на поличці тут стоять кілька книжок, еротичні романи Аполінера. Ти розумієш, що це вони він писав для скепляться. заробляння грошей для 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 епатажу під псевдо і так далі. Вони вони не є літературно значущими, як на мене, можливо, я помиляюся. А от коханець леді Чаттерлі» – це без сумніву, літературно дуже значущий твір. Це надзвичайно красивий твір. Це надзвичайно красивий твір. У нас в українському контексті є прекрасний е е переклад Соломії Павличко. Я, ми закликаємо наших читачів і читачок повертатися до цього перекладу. Але якщо ви знаєте англійську мову, також відкривайте для себе оригінал, і ви зрозумієте, наскільки це неймовірно красивий і неймовірно точний текст, де дуже багато цікавих слів і точних, точних формулювань, про які ми ще поговоримо. Окрім слова, факт, яке там зустрічається надзвичайно часто в тому. Ну не всі. те, щоб часто, але але слово факт теж дуже сильно поетизоване. Якщо хочете, я. Навіть можу дещо зацитувати, але можливо пізніше. Давай трохи відбудуємо контекст, адже Коханий це є роман, який виходить, як ти правильно сказав, в Італії потім у Франції, і лише потім він виходить в Англії, тобто аж через 32 роки, в 60-му році, якщо я не помиляюся, його дозволяють для публікації… І в 60-х роках в Америці і в Англії відбуваються судові процеси з приводу того, чи можна ці цей роман дозволяти. Лоренс помирає в 1930 році, через 30 років через після його смерті. Уже в епоху хіпі, уже в епоху певної емансипації, а про певний зв'язок Лоуренса і Хіпі ми ще також поговоримо. І от судові процеси, які ставить питання, чи можна це публікувати. Так, Ось, суді. давай відбудуємо. Очевидно, що Лоренс не починає. Це не перший його роман, це роман, який виходить руком в Італії за два роки до його смерті. Помер він в 44 роки від туберкульозу. Це її така рання смерть, от, яка не була таким чимось винятковим в ту епоху. Але його перші романи, так, наприклад, Райду, Веселка, так, «Рейнбоу», так, це роман, який виходить в 15-му році, тобто 15-й рік це вже почалася Перша світова війна. Це роман, в якому вже присутні оці мотиви, які за які Ганець леді чатерлі буде засуджений. Це і відверте зображення еротики. Це роман, який розповідає історію трьох поколінь з 1860-х приблизно років до початку ХХ століття. Три покоління в фокусі, і вже починаючи з першого покоління, там є сцена. Молодого чоловіка одного з основних персонажів, який приходить в бордель, так, в такий публічний будинок, от і там доволі відверто зображено власне оцей статевий акт, який там відбувається. І в другому поколінні там. Теж такі подібні сцени, сцени кохання поміж, до речі, чоловіком і його законною дружиною, з якою вони мають між іншим дев'ятеро дітей. Але ці сцени написані настільки пристрасно, так, де читач розуміє, що власне, пристрасть, яка поєднує цих двох людей, її метою є не лише прокреація, не лише створення дітей, а ще от таке от задоволення, причому надзвичайно потужне. Ну, і в, треті, в третьому поколінні це вже початок ХХ століття. Там є сцена. Яку дуже багато критикує, скажімо, феміністична критика, тому що там є сцена така кохання статевого з певними елементами такого навіть насильства, можна сказати. Там жінка так не дуже хоче цього зв'язку. Сцена відбувається, коли вона там не рухається, вона не, не бере фактично в цьому участь, якийсь однонаправлений такий акт. І, власне, уже цей роман, який виходить в 15-му році, вже його тодішня цензура забороняє. Відбувається судовий процес. І, власне, тоді увесь наклад, який не встигли. Тоді розпродати, його, їх спалюють. В 15-й рік фактично спалюють книжки. І, до речі, суд зобов'язує, тобто робить відповідальним за це видавництво. Лоуренс особисто нічого не загрожує, крім того, що це є для нього початок все-таки кінця його кар'єри. Тому що з цього моменту він далі видає ще декілька книг, наприклад, Women in Love, так? Жінки, які кохають. Або е, сини коханці Sons and Lovers такий його роман, теж такі викличні. Так? І тут він вже починає е, такий, дуже такий вирішальний момент в його житті, тому що він розуміє, що те, що його цікавить, е, те, що йому здається важливим для літератури, е, це речі, які викликають супротив, які викликають заборони. І... Навіть фінансово так, не приносять йому доходу, а це для нього важливо. Так, і можна згадати інші наприклад, Містер Нун, або ти згадала вже Women in Love, які є надзвичайно цікавим, насправді, психологічним романом про стосунки між чоловіками і жінками, і де Лоуренс дуже, дуже цікаво міркує про те, а чому жінки закохуються в якихось чоловіків? Так, і, наприклад, там є. Значить, жінка на ім'я Гудрун, яка кохає чомусь дуже, ну, впевнено, не те, щоб кохає, вона вибирає собі якогось дуже ну, порівняно з її партнером, якимось там дуже таким сильним, привабливим чоловіком. Вона вибирає непривабливо не комахоподібного якогось чоловіка німецького, німця, здається, так, і, і чому вона його вибирає? Тому що. Лоурен здає такий образ, тому що вона хоче не якоїсь зовнішньої привабливості, а вона чоловікові шукає якусь силу проникнення всередину неї. Тобто, це така комахоподібна. Метафора дуже цікава. І от так. Симона Дебувар, про яку у нас теж є подкаст, ми запрошуємо наших слухачів послухати, якщо ви ще не слухали. Ось власне, оцей епізод, це здатність до проникнення. Власне для Симони Дебувар в другій статі вона згадує Лоренса, власне, в такому дуже критичному ключі, тому що для неї це, начебто, є такою ознакою якоїсь претензії на чоловічу, так би мовити, зверхність по відношенню до жінок. Тут можна сперечати, Насправді дуже велике поле, чи права була Симона Добувар, чи ні, чи це її отака, е, власна інтерпретація. Але можна сказати, іншу інтерпретацію зробити, що цей, здається, Льорки його звал, цей комахоподібний трішечки німець, якому віддає Гудрун перевагу, можливо, це дуже схожий на Жан-Поль так? Тобто такий е, якийсь. Можливо, антисексуальний, зовнішньо, але людина, яка цікава своїм інтелектом і так далі. Так? Тобто але тут... я сказала, що для Лоренса важливим було те, ну тобто вирішальним було те, що він не міг, от після цієї невдачі, тобто фактично, його перший опублікований великий роман, Веселка. Так, Роман Масштабний він стає забороненим, тобто це певна така пляма на репутації, і він не може продавати свої книжки. Це для нього було важливо ще й тому, що давай дещо розкажемо про його походження, тому що Лоренс, по суті, є сином Шахтаря. Так, і дуже цей лівий елемент, дуже цікавий, насправді, тому що це справді людина з шахтарської сім'ї, для якої цей пролетарський елемент був дуже важливий. І... В принципі, це людина, яка можна її назвати антимодерною, так тобто це людина це той модернізм, Лоуренс, це модернізм, який це тобі тема дуже близька, да? який в певний момент починає критикувати цю модерність, наприклад, модерність капіталістичну або модерність у цієї у відчуження і так далі. І тому в ньому багато цих релігійних ноток. Коли ми говоримо про... Лоуренса порнографа, наприклад, або Лоуренса еротичного письменника, ми маємо розуміти, що еротика для нього це, це певний символ чогось іншого, так це віднайдення справжньої людської природи, віднайдення, цілісності, в тому числі, цілісності. Так? і це дуже важливо. коли він говорив своїй свої оцій головній жінці його життя Фріді, про яку ми зараз будемо говорити, теж. А, що ти зі мною вона питала, що, що я тобі даю? Що я що я тобі роблю. він каже: you make me whole, ти, ти робиш мене цілісним. Лоуренс без сумніву хотів бути цілісним. Лоуренс без сумніву належить до цієї теж покоління цих модерністів, які постійно ну, мають проблеми зі своїм тілом. Там згадаємо, ти згадала Пруста, так його сучасника. Uh, можна звати міста і нього, так, так далі. Тобто, це mm. люди, які мали величезні проблеми з, зі своїм здоров'ям з, з тілами, які перетворили до певної міри свої хвороби на свою філософію. Це теж дуже цікаво. Лоуренс людина, яка в 16 років захворіває. На запалення легень, так розвивається його туберкульоз. Фактично, ось 20, 20, ні, скільки, майже 30 років такої, такої великої боротьби, як і ніч він, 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 він шукає клімату, так? Тобто це постійні зміни, зміни клімату, зміни, зміни географії, тому вони зрештою опиняються на середземномор'ї. Оцей чоловік з рудим волоссям, так, з, з таким пролетарським обличчям. Дуже, дуже цікаво, до речі, читати його. Сучасників, коли ти читаєш, як вони описують його, ти розумієш, насправді на наближення цієї Другої світової, яка відбудеться значно пізніше, тому що поєднання в цих описах ідеї раси і ідеї класу. Так? Тобто люди, які його описують, кажуть, ну він такий, одразу видно, що він пролетар, наприклад. Так? По, по антропометриці якогось обличчя, по, по формі його носа. І по, по по його волоссю його, значить, сучасники ну, це було одразу видно, що це про летар. Ну і згадаємо, ти згадав туберкульоз, так який його забираємо, У нас є подкаст про Лесю Українку, так. Тобто от і теж оці нічанські мотиви так, слабкого тіла і сильного духу, який, так який так, це перемагає. Так, це теж про Лоуренса без сумніву, але на відміну від Ніч, наприклад. На відміну від Пруста, це все ж таки людина, яка, от через, слабкість свого тіла, вона саме в тілесності він намагається шукати оцю регенерацію, оцю, так би мовити, оцього фенікса. Так? Тому що йому здається, що цей сучасний світ, світ фабрик, світ шахт, світ диму, світ урбаністики це світ, який забирає е, тілесність людини, так. І, е, у нього є фраза, наприклад, що, uh, there is, що що найбільше мене цікавить в людській природі те, що не є людським. Так, здається, так звучить фраза. Тобто те, що поєднує людину з якимись з тваринами, наприклад, з, з птахами. Природою, з природою, так, з цієї сили. І людей. в коханці Леді Чатерли, наприклад, дуже важливу роль відіграють птахи, Так, Те, як, як вони в лісі, зрештою, головний герой. Це, це лісник, Це, це лі, лісник, який е, ну, передусім займається не, не лісом він займається, він передусім займається. Тваринами, і, передусім, птахами в цьому маєтку, цього Кліфорда. Так? Тобто він. Турбуються про птахів, і оцей образ птахів, свійських птахів, так як вони, розум... як вони вилуплюються з цих яєчок і так далі, це без сумніву, як вони беруть ці ніжні тіла цих пташеня, це дуже дуже важливо в цей момент. Так, так і він, вочевидь, протистоїть в цьому романі чоловіку, так, але дівчата, так лодочок чоловіку, якого, якого теж не, не фактично немає тіла, тіла тому що так. він паралізований після. Після війни він паралізований, він сидить в інвалідному візку і тобто, до певної це, це такий образ. це людина без чуттєвості, так, без тіла, так, є духом. Так, це такий образ аристократа, який не, не дуже дружить з власним тілом, не дуже добре його відчуває, буквально не відчуває. І відповідно, як це впливає на міжостовисті стосунки, його, зокрема, з його дружиною. Дружина, очевидно, робить вибір в цьому тексті. Ми пам'ятаємо на користь цієї людини природи. Так, тут і Русома можемо до речі згадати, так велику... Давай а, нагадаємо іде. сюжет. так, хто, хто не читав, коханця леді Чаттерлей». Сюжет насправді страшенно простий. це сюжет До речі, про один з найпростіших у Лорен це решта його книг. Ну, Вони речі, дуже заплутані. До речі, а. так. І «Містер Нун» дуже заплутаний, і «Women in Love» дуже заплутаний. І по-хорошому заплутаний. Там там дуже цікаві. «Women in Love» Це фактично зіткнення різних свідомостей різних світів. Тут це значно простіше і. Те, про що ми зараз з тобою поговоримо, це те, що насправді цей сюжет вкорінений в життя самого Лоуренса. Тобто це дуже цікаво, як е, деякі великі романи насправді є реінтерпретаціями власного досвіду, абсолютно буквального власного досвіду. Але найцікавіше, що в Лоуренсі це. Можна сказати, це реінтерпретація двох різних досвідів, де він опиняється, можна сказати, по два боки барикад, тобто в якісь дзеркальні такі ситуації. Отже, сюжет дуже простий, є е, чоловік на ім'я Кліфорд, так, є його дружина Конні. Кліфорд є паралізований після війни, він був поранений. Між ними немає ніжності, немає, немає теплоти, в тому числі сексуальної. Е, е, і ця Коні, вона випадково зустрічає в, в цьому маєтку, в лісі, цього, гей, цього лісника, який опікується в тому числі, тваринами, яку звати Мелорс, і. Спочатку це просто зустріч, потім вона бачить, як він миється, тобто вона бачить його тіло, і поступово вони стають коханцями, і, і сцени кохання між ними це сцени, в яких перемішана природа, в тому числі, тому що вони, наприклад, кохаються там під дощем і так далі. Але це постійно розмови, і це дуже цікаві розмови. І це дуже цікаві розмови на теми, в тому числі цілесності, і так далі. І коли ви читаєте англійський текст, там ще одна цікава дуже річ, це те, що мелорс постійно переходить з просто народної мови, яку, якщо ви знаєте англійську, ви зрозумієте, хоча не все. На літературну мову, такий «back and forth», тобто він то говорить такою мужицькою, просто, простою мовою, то він говорить з нею літературною мовою. І коли він хоче показати свою дистанцію до цього аристократичного, значить, суспільства, він переходить на цю мужицьку. Це, це і страшенція. класовий роман в якомусь сенсі. Очевидно, що вона О. є представницею аристократичного високого класу, а він є людиною з природи, людину з низького класу. Тобто, і це навіть мовно дуже добре обігрується. Тобто, і це дуже важливо. Присумніво, і що мені здається, одна з головних емоцій цього роману це емоція все ж таки коннекшн. Оце, оце те, що Лоуренса цікавий. Тому що одне з ключових, ну, по-перше, можна сказати, що перша назва роману була тендернес. Ніжність. І от у нас є: ми постійно даємо референси на інші подкасти. У нас є подкаст про Берніні. Берніні звали Джан Лоренцо, а Фріда, значить, жінка Лоуренса, називали його Лоренцо так, на італійський манер. І для Берніні головна метафора це оця тенереця, тендернес. Тобто бачимо такий дуже цікавий діалог крізь століття. Тендернес. Чому ніжність? Тому що там є фраза, коли Мелорс говорить Конні, що в цьому світі, в цьому атомізованому світі, мало хто має. E, e, мужність до ніжності. Оце дуже такий цікавий образ. Мужність ніжності, courage of tenderness. Це одна з головна, головних метафор. E, інша метафора це теплота, наприклад. І e, це те, що називається він warm-hearted. Тобто, e, коли вони кохаються, він описує, що вони кохаються з теплими серцями. Це дуже важливий образ. Тобто Лоуренс, чим він цікавий для історії там, еротичної літератури, хоча це не є аж так про тільки еротичний роман, це є роман з елементами якимось еротичних тем, але це людина, яка абсолютно відходить від цієї традиції писання про еротику як якоїсь, якоїсь трансгресії, як якоїсь, якоїсь епатажі і так далі. Ні, він хоче от, зрозуміти цю людяність. Еротичної людяність сексуальності, теплоту, ніжність це його слова так, і тим більше, от парадоксально виглядає так, е, чому такий роман, в якому ну немає е, відвертої порнографії, немає. Сцен насильства, так, у ця ніжність, про яку ти говориш, так у це кохання, ну, так які не є трансгресією, воно не є бунтом, так, так воно це йде очевидно, воно воно очевидно йде там супроти якось, суспільних нормів, але но важко собі уявити, тобто на секундочку для себе зафіксувати, що лише в 60-му році такий роман можна було спокійно публікувати на батьківщині письменника. Так? Так. Тобто це, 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 це виглядає сьогодні. Ну, Це сьогодні. ось таке ХХ століття, так? Ми скажемо про Фріду. так? Але, але почекай, є ще один. Ми до Фріди зараз перейдемо, але ще один дуже важливий нюанс це, це оця метафора все ж таки зв'язку. І Інше ключове слово для цього роману це слово Touch. Touch і connection. Тому що там дуже цікаво, як вона. Як, як він у ці фрази дає? Наприклад, коли Коні приїжджає в цей маєток, і, і, і вона бачить цих людей disconnected або out of touch, або, або є фраза така she was beautifully out of touch, Я навіть не знаю, як її перекласти, Вона так красиво була поза зв'язком. Оцей out of touch, оцей момент тач доторку, так, доторку тілесного, доторку свідомості, він без сумніву ключовий для цього роману, тому що Кліфорд його стосунки з Конні, це стосунки, де немає тач, де немає доторку. І те, що їй дає Мелос, це передусім тач, і е, тілесний, тілесний доторк, і емоційний доторк, і душевний доторк. І це дуже важливо, тому що в чомусь це, кохане Сладічателі, це також і політичний роман, так? ти говориш про класовий роман. Без сумніву, тут є оця критика цього суспільства, де люди out of touch, де так, люди не пов'язані. Де люди так. розірвані, де люди атомізовані, де люди, не, не, де люди вирвані зі своїх природних спільнот. Так? Це все ж таки початок ХХ століття, і ніяк не можуть знайти в собі оцю Courage of tenderness, так, мужність ніжності, для того, щоб створювати нові, нові зв'язки, нові спільноти. Послухай, тут ще от е, треба зафіксувати, що ми ж говоримо про англійську літературу, так, і у нас також є подкаст про сестер Бронте. Е, і пам'ятаємо сюжет, скажімо, Дженеєр, так, також історія любовного зв'язку. І оця соціальна нерівність, так, поміж. Дженер, так і її оцим коханцем, так вона це теж є історія про певне поєднання того, що по природі так у природі речі не мала би бути поєднана. Але там зверну увагу, там жіноча роль. Жіноча роль вона соціально нижча, так, тому що саме Дженер є у нас тут гувернанткою, тобто вона йде в прийми, так, вона працьована менш нижчою за соціальним статусом. У Лоренса ця, ця історія вона перевернута, так, тому. Що тут жінка є представницею вищого класу, і, можливо, це просто гіпотеза. Можливо, це одна з причин, чому цей роман викликав таке обурення, можливо, так, але Бронте жили в епоху, коли дуже складно розпадалися оці єдності, оці коннекшнс, які були між людьми. Так, коли руйнувалося це традиційне суспільство, аристократичне суспільство, Лоренс описує нам інший світ. Він описує нам світ, де ці зв'язки роз відбули... зв'язки розірвані, де, ці зв де, де люди вже не, не є в ніяких зв'язках. І, і це його шокує. Тобто, люди, яких він описує, це люди, оця метафора out of touch. Вони не торкаються один з одним, вони не зв'язані один з одним. І Лоуренс відчайдушно шукає, що ж може знову поєднати людей. Так? Його відповідь це, це тілесність, це природність, це сексуальність і так далі. Можемо просто запроєктувати на наш світ і, і, і запитати, а чи, чи, чи не є наш світ. Також Лоуренцівським світом, можемо сказати, Так, так ми ж всі законнектані, тобто connecting People, ми ж всі в соціальних мережах і так далі. Але ж ми ще більш атомізовані. Оцей наше connectedness, До речі, у Лоуренса Connection і Touch, тобто зв'язок і, і доторк. Це слова одного порядку. У нас я би сказав, це вже роз'єднання абсолютно слова. Ми живемо в світі, де бути під'єднаним і з'єднаним не означає бути в доторку з часи пандемії. Це стало абсолютно очевидно, що ми всі можемо залишатися конекти, тобто і залишаємося, але так але що в нашому житті все менше і менше, тобто це... бу бути зв пов'язаними, зв'язаними, але поза, поза доторком. І от коли ми з тобою говорили про фак, про слово фак. Так, тому що це слово справді він його пише абсолютно без всяких зірочок. А, і, і коли ми з тобою говоримо, як же так його забороняли, в тому числі через ці слова, ну, подивися на дилеми української літератури, так, і, і як наша публіка, наприклад, деяка її частина з шоком сприймає, там, наприклад, якусь нецензурну лексику, ми цю революцію, все ж таки, англійська література пройшла цю революцію скоріше там, в 60-х роках, а ми. Які зараз, можливо, проводимо. Але слово фак у Лоуренса не є грубим. Навпаки, оця, оце намагання, оця тема теплоти і ніжності, воно вплетене в це слово «фак». От Я просто дам тобі кілька цитат. Наприклад, Мелорс говорить коні про The Peace of Fucking. Peace в сенсі миру. мир, мир. мир цього оцього Так? Або е, про те, що вони з коні flame into being». Тобто, як це перекласти? Я не знаю, як це перекласти насправді. Я не певен, що, що Соломія е, це переклала так, от саме так. так. a flame into being», тобто, коли в результаті сексуальності народжується полум'я. Полум'я, Можемо сказати, е, е, полум'я, з якого народжується потім Фенікс. Так? Або fuck oneself into peace. так, тобто, ну, Я залишаю нашим читачам і читачкам е, перекласти це, ці фрази для себе, тому що fuck і love у Лоуренса це, це дуже сплетені поняття. так, тобто, І в цьому сенсі, чому він новий? так, Чому він і тоді новий? І мені здається, і зараз дуже актуальний, тому що і зараз ну, секс в, в в якомусь це або, або механістичне, абсолютно порно в нашій, в нашій якби, масовій культурі, так, або це епатаж, або це гумор, але у цього лоуренцівського прагнення знайти щось таку теплоту сексуальності її дуже мало насправді в культурі сучасній. Мені так ну, здається. тут можна... Пошукати і посперечатися, тому, наприклад, коли Лоуренс що він робить? Еротичної ж літератури в Британії, часів вікторіанської епохи, безліч дуже багато. Є навіть і книжки, які зараз виходять, і так далі. Але це ж все література, якраз, яка максимально занижує так, сексуальність. Тобто, ось вам дискурс любові, а ось вам низький дискурс сексуальності. І один от, із їх... Очевидно, от коли я розповідала про цей роман Веселка, от дійсно, що вражало от тодішню. Це не цензура, насправді була, так? це були, були, були ну, суди насправді, тобто за зверненням поліції, за зверненням громадян, тобто відбувалися такі суди, так, їх вони. Прекрасно знали так, що секс поміж чоловіком і дружиною, у яких є там дев'ятеро дітей, це це є так. Ну це, це має місце бути. Так вони прекрасно розуміли, що молоді хлопці 18-19 років можуть ходити в ці публічні дома. Тому що вони існували, так і вони якраз і були призначені для того, щоб молоді хлопці, які ще не одружилися, які не мали доступу, так так би мовити, до, до сексуальності. Вони могли задовольняти свої потреби. Що шокувало? Шокувало не не, не, не сама наявність цих речей. В житті англійського суспільства, а зображення їх в літературі і без цього регістру зниження та, такого, і під власним іменем, і в серйозній літературі. Тобто, якби це дійсно була е, така порнографічна література, яка там десь видається якось розповсюджується, це одна справа. А якщо це видавець, який видається як реальний такий ну, серйозний романс, саме це викликало таке обурення і від, від, ну, відтак, таку заборону. Ну, без сумніву, <кій> Лоренс пише серйозну літературу, так. І це, це певна людська програма, це його письменницька програма, так? Де, ще раз повторюся, от це такі своріна тема воскресіння плоті, але яке зрозуміло буквально, що таке буквально воскресіння цієї плоті з цієї неприродності, механістичності цього світу. Тому. Слово фак і лав вони ось так тісно поєднані. Чи ти думаєш що е, оцей персонаж, так, цей лісник в коханці Леді Чатерла, є певною мірою. Е, Тобто, що його прототипом є сам Лоуренс, тому що він син Шахтара, Шахтаря. Так? Тобто, Це урбаністичний пейзаж, очевидно. Але що він певною мірою вкладає якісь свої риси чи бачить себе, без чи ідентифікує без себе. Не сумніваю, тому що те, що відбулося в коханці ладічателі, ще раз повторюся, відбулося в житті Лоуренса. І, Як саме? Е, річ у тому, що це був 1912 рік, тобто за два роки до початку Першої світової війни. Лоуренс Лоренца... э, вчився і, на... Дайте, на літературі, так? і у нього був професор, якого звали Ернест Віклі, який був відомим британським етимологом, філологом і так далі. І у Віклі була дружина, яку звали Фріда Ріхтхофен Віклі. Вона була Німкенію, більше того, вона була баронесою. Так, і вона вийшла взагалі за нього заміж дуже молодою. І, до речі, описує в своїх, в своїх мемуарах перший сексуальний досвід з цим Віклі, як абсолютно жахливий досвід. Так, але їй було тільки 20 років. І от на, на прийнятті у, у цього професора вони знайомляться, і Лоуренс, а у неї три, доньки, три, три дитини від цього Віклі, здається, дві один, доньки і один син. Дві і Вона старша за нього, їй трішки за 30, йому десь здається 26, 12 в році, так? Так, так? Якщо не помиляюсь. 26, і от він говорить з нею, він розповідає, зокрема, про своїх, свій досвід, спілкування з жінками. так? І потім він повертається додому пішки. І коли він повертається додому, він їй пише листа You are the most wonderful woman. I've ever met, чи щось таке. так, Тобто, mm -hmm. ти, ви найбільш дивовижна жінка, яку я зустрічав. Фріда, це була, це була таке, її називали такою Брюнхільдою. Так? Тобто, це була це якраз була людина тілесності. Лоуренс, ще раз повторюю, це людина. Такої загроженої тілесності, так? це людина вже, яка мала має хворобу, так? яка виглядає, як напівпрозора, якась така істота рудоволоса з незрозумілим таким прозорим кольором шкіри та ще її, якби. Туберкульозник, так, і так далі. А Фріда це, це фактично ця вітальність. Так, це і ця... жінка з формами з картин Рубенса. Так, жінка з формами з картин Рубенса і так далі. Це дуже, дуже дивне поєднання. І між ними відбувається ця комунікація лише кілька тижнів. І вона раптом є такий епізод, коли вони гуляють з її дітьми. Він підпалює, він робить такі. А, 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 з папірчиків він робить такі кораблі, кораблики, пускає її на воду, підпалює їх сіничками, каже, що це іспанська армада, тобто це знаменитий епізод так, в іспано-англійській історії, 588 здається, рік, коли Англія, завдяки цьому, спаливши іспанську армаду, стає лідером в Європі, і вона дивиться на це, і потім вона записує в щоденнику: At this moment I knew I loved him. Так, тобто я зрозуміла, що я його кохаю. І вона йому пропонує просто зв'язок. У неї було безліч якихось інших адюльтерів. Він каже, ні, я хочу, щоб ми а, поїхали. Я, я хочу, щоб ти залишив, ну, що, що, щоб ми жили разом. Теж певна, певне обертання ролей гендерних, так? тому що ми звикли, що це чоловік, готовий до адюльтеру, а жінка хоче. Вірності так, і, і це певно міро суперечить тому публічному образу, я так, які так багато шеймили у Лоренці, що це, начебто, такі е, е, ловила ста, що це така людина, яка абсолютно не відповідає нормам суспільної моралі. Насправді так він був божевільно закоханий в цю фріду. Він заради неї зробив дуже багато таких жертв, і він ніколи її не залишає. він не має інших коханок. До речі, на відміну від неї, так. Так, тому що вона все ж таки погоджується на це. Тобто, це для неї абсолютно божевільна історія. В неї троє дітей. А, а для неї це, це не, не так, як зараз. Так, для неї це означає, що треба тікати з країни, фактично. Вони мають тікати з країни, тому що, е, ну там, тому що чоловік каже, що він не дасть їй дітей, і так далі. Так, тобто, і, і Лоренс тікає з Англії. Маючи 11 фунтів кишень, вони, в вони просто вони їдуть до її родичів так, в, в Німеччину, здається, це в Баварії. А, от, І вони починають оце, тобто вона фактично зруйнувала своє дуже стабільне життя. так. І, і ця тяганина з, з дітьми, вона ще буде, буде дуже довго тривати. А, вони переживають, звичайно, дуже-дуже непрості часи. І коли ми дивимося на Лоуренса, то в цей час то Лоуренс веде себе так, що. Так, він дуже переживає, але він, передусім, хоче бути з нею, так. Тобто це інве... знову ж таки інверсія, можливо, таких стереотипних стереотипних ролей. Ну і знову ж таки, я на чому хочу зафіксувати, що все таки подібність, так, у цій життєвої історії, і історії, яку ми бачимо, яка розгортається в коханці Леді Чатерли, так, Тобто теж оця історія е Мезельянсу, я не знаю, чи можна тут до речі так сказати, так? Чи адюльтеру э так деякі? Ну, так, чудові... вона ж баронеса, він шахтар. Так, так. от якось так. Нам пронесені Шахтар, вони тікають, і чоловік залишається, тобто ну, там, чоловік не, не, не паралізований, так? але не, не дуже коханий. Але Олдос Хакслі, вони... відомий письменник, який був другом Лоуренса, до речі, це парадокс, що в літературі найбільшими друзями Лоуренса були фантасти. Це Герберт Уеллс і Хакслі, так? Він, який найбільший такий, він собі створив ну, літературу, яку він прагнув, це найбільш така природна матеріаль, матеріальна. Реалізм, я би сказав, так, у нього найбільші друзі, це Хакслі і Велс, і так от Хакслі скаже про Виклі, що, що це найбільш тупий професор Західної півкулі. Я не знаю, правда, чи це, чи варто йому вірити чи ні, але можливо такий прообраз Кліфорда справді, справді тут є. Тут є ще один цікавий момент, про який я подумала. Ось дивись, оця Фріда, яка ти вже підкреслив це, що вона там здоровіша за нього, так вона старша за нього, вона сильніша, тобто вона в його баченні світу, в баченні світу в письменника, який так багато говорить про близькість до природи і тому подібних речей, вона є певною такою материнською фігурою. І тут я хочу згадати, що у нього ж є роман дуже цікавий, який називається Сини та куханці. І це надзвичайно цікавий текст, тому що там в центрі є жінка. Вона виходить заміж. Там теж, до речі, така ситуація, що вона виходить заміж за соціально нижчого за неї чоловіка. І на початку все начебто не так вже погано, але потім вони починаються сваритися, і в неї є двоє синів, так, від цього чоловіка. І коли згасає її любов, її кохання до її чоловіка, вона починає, от, власне, такі, от там дуже тонко він описує це, вона закохується фактично у власних синів. Спочатку старшого, так, і це позначається на їхніх стосунках. Дівчатами, коли вони підростають, тобто ця історія ревнощів матері по відношенню до власного сина, вона намагається зашкодити їхнім власним долям. Потім молодшому, так, і в той момент, коли вони. Їм вдається піти від неї, тобто розірвати цю, цю пуповину таку, да? тобто вона амбівалентна, вона і материнська, і це така любов, і материнська любов, але це також і така певна закоханість її у власних синів, така певна інцестуальна навіть тема. І в той момент, коли вони остаточно розривають цю пуповину, вона починає згасати, вона починає помирати. Ось Чому я тут це так згадала? що... Оця ідея з Фрідою, тобто жінкою, яка сильніша за нього, за яким він слідує. І от я пам'ятаю, спогади були про те, що коли вони були в подорожі в Америці, навіть казали про те, що таке враження, що це. Мама з сином. Ну, тому що його хвороба поступово робила його все меншим і меншим, навіть фізично. Так він там наприкінці життя взагалі дуже мало важив. От, а вона була така жінка дуже видна, і, от якось, от щось є таке дуже не лише. Стосунки поміж коханцями, але також щось, які стосунки поміж сином і матч. Чи тобі не здається? Ну так, так? очевидно, він сам їй говорить, що якби моя мати не померла, я би в тебе не закохався. Тобто О, бачиш? є ось такі без сумнівова. А в якому контексті він це говорить? Ну, ну, говорить, вона переповідає ці слова, але е, дивися, ну, моя теза така, що Лоренс у Фріді бачив те, ким він хотів би стати ким він ніколи не міг би стати. Оця оці, тілесна досконалість, оця тілесна, тілесна цілісність, оця холнес. Вона його навчить сексуальності, а не, а не він її. Е, так? Тобто, і у, у неї історія дуже цікава, тому що у неї історія зв'язків з чоловіками вона до, досить таки досить багата. І один із, наприклад, її коханців це Отто Грос, е, знаменитий учень Фройда. Який, в принципі, доводить, можна сказати, психоаналіз Фройда до якогось такої, я би сказав, навіть логічного завершення. Фройд би, звичайно, не погодився, тому що, Отто Грос каже, що дивіться, якщо Фройд каже, що. Лібідо первинніше за об'єкт, тобто ми закохуємося не тому, що прекрасна жінка чи прекрасний чоловік сам по собі, так, а тому, що у нас є якась стихія, Лібідо, лібідо – це якась любов до любові, яка змушує нас закохуватися і когось, когось хотіти, значить, ми маємо бути абсолютно, е, як би сказати, поліамурними, полігамними ну, і філафта. так далі. Так? Mm -hmm. тобто, тому що головне це оця стихія лібідо в нас. А не конкретний зв'язок з якимось. І е, це теж було дуже популярна, така авангарна теорія в цю епоху. І що цікаво, що з Отто Гросом мали стосунки і сестра Фріди, і сама Фріда. І у сестри Фріди навіть була дитина від цього Отто Гроса. Тобто ось така от дуже цікавий космос ідей. І потім, що відбувається далі, їхні стосунки, вони такі. Фріда йому йому розповідає, і це буквально ці роки, навіть найперші ці роки, коли Фріда має інших чоловіків, коли Лоуренс знає про цих інших чоловіків, і він каже: їй, Якщо ти хочеш мати цього, маю, не проблема. коли вона розповідає про якийсь спонтанний секс, який, який вона має з якимось чоловіком, він каже: Ну, окей, хорошо, але це, це, це не так серйозно, як, як моє кохання до тебе. І один із найкомедніших епізодів це те, що коли вони були, значить, в здається, в Баварі, там під Мюнхеном, вони щось посварилися, вони були на річці на, на березі річі, річки Ізар, вона просто переплила цю річку. Кохалася там з лісником або з Дроворубом, повернулася і розказала це Лоренсу. Ну, я не знаю, чи це а, правда. І тут, чи ні. А, Тут Лоренс виходить вже якраз в ролі не лісника з коханця Леді Чатерлей. Отут, а... отут найцікавіший момент, що пізніше, коли він пише Коханця Леді Чаттерлей, у неї є коханець італієць. Який ну порівняно з ним Лоуренс, це барон, так тобто, це людина абсолютно неосвічена, і і Фріда розповідає, що ну можливо, якщо він не прочитав одну книжку за своє життя, це то вже добре. І фактично, Лоуренс. В чому от парадокс? Чому я, я веду до цієї думки? Що, що Лоуренс переживає цю історію якби дзеркально, тобто він опиняється в одній ситуації. Він був мелорсом тоді, тобто тим вітальним чоловіком, який врятував від цього інвалідного чоловіка. А тут він уже вмирає, він уже туберкульозник. Він сам інвалід, він сам у цей розумієш? А вона кохається з якимось італійцем на, на березі моря з якимось таким. Людиною тіла, людиною тілесності, вітальності і так далі. І для неї, що цікаво, це була е, історія. Він, оце Італієць, залишить сім'ю з трьома дітьми. Так? своїми, своїми і, і вона вже потім, після смерті Лоуренса, буде жити з ним. А вона буде хранити йому вірність, він буде мати інших коханок, і потім, після її смерті, він повернеться до своєї дружини. Ось така от Санта-Барбара. Тобто якась такі деркій посадки. Але постійно дзеркальні ситуації. Ти розумієш? Постійно дзеркальні ситуації. І коли це дуже важливо, щоб ми розуміли. Оце, оце вплетення життя, і можливо, що дає силу цьому роману. Коли Лоуренс пише цей роман, він не тільки ідентифікується з цим Мелорсом, з цим вітальним чоловіком, який відкриває сексуальність для Конні, Він також ідентифікується з цим Кліфордом, так з цим інвалідним, інвалідним. Um, вже згасаючим чоловіком, чиє життя чиє життя його залишає. Очевидно, тому що роман він якраз завершує і публікує в Італії за два роки до своєї смерті. Тобто він вже відчуває себе в двох цих різних ситуаціях. Тобто, дійсно ця дзеркальна... і тут можна пояснити, чому цей роман сюжетно настільки простий, так тому що він бачить його, начебто, з двох боків. Усі попередні романи, і, от, наприклад, «Women's in Love», там. Там дві пари, так, тобто паралельно рухаються два сюжети, два типи стосунків чоловік-жінка. Оця веселка, там взагалі три епохи, три покоління, приплітаються і тому подібні речі. От складні історії, так? А отут проста історія, але дійсно вона, можливо, її сила полягає в тому, що він ну, тому, дуже що, правдиво Тому що він показує... торкається джерела. Він торкається ця зустріч, і, і, і все ж таки ми маємо розуміти, наскільки це була справді грандіозна подія для них обох, тому що і Лоуренс руйнує свою кар'єру, так, фактично він міг робити кар'єру в університеті. Так, так. Він, просто, він просто руйнує свою кар'єру, вони починають. Жити в великий час невідомо де, невідомо як. Ну я тав розумів... ж таки він пише такі книжки, які не дуже фінансово дають йому можливість завжди. Це завжди дуже бідне життя, дуже ем, таке невпевнене хитке життя, навіть фінансово, тому так. що е, вони їдуть з Фрідю в 12-му році. Він випускає, значить, вичвиселку в 15-му, далі там 20-й. Тобто і фактично не можна сказати, що Лорен за життя був успішним письмом. Ну і зваж, зваж ще, що він виступав проти війни, і відповідно він був абсолютно ворогом для, для Британії під час війни. Тобто і його там. не не тільки тільки картини його, не тільки книжки його спалювали, Там ще й він ж художником був, там ще й картини його спалювали, і так далі. Так що ось такі от у нас, Девід Герберт Лоуренс, ти бачиш, що це коханець ледівчата, це сила цього роману саме в тому, що він. Мені здається, оцей досвід накопичує, і він іде до джерела свого переживання, але це джерело, як якийсь такий равлик, так повертається до нього ще й з, з іншої, і так би мовити, це нібито він, це, це нібито ти, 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 ти живеш у себе в квартирі або в домі, і бачиш, як хтось зазирає в твоє вікно, і це хтось ти сам. Так, ось такий от у нас Девід Герберт Лоуренс. Ви слухали Культ, подкаст про культуру. З вами були Тетяна Огаркова та Володимир Єрмоленко. Не тікайте, не підписавшись на наш подкаст на Фейсбуку, Саундклауді та Google Podcast. Ви також можете стати патронами культу на patreon.com. Наші патрони отримують бонусний контент, годинні випуски замість 45 хвилин, а також бонусні епізоди. Завдяки вашій підтримці, ми розвиваємося та записуємо нові випуски. Наша амбіція акустична енциклопедія культури, принаймні 100 епізодів, а може і кілька сотень. Стати патроном цієї ініціативи можна на patreon.com. Тож до зустрічі на культових темах.